Пісня про ставище. Шануємо ми рідне ставище, що славиться здавна в віках. Наш прапор здіймається вище, як птах майорить в небесах. Наш прапор вишневий козачий, Богдана були в нас полки. Ставище у мріях ми бачим, стояло, щоб щастя віки. Ставище Любомиром звалось, жили в нім завжди трударі. В нас праця з піснями вінчалась, що линуть завжди до зорі. Тут тільки ж ріка протікає, що рибку зове половить. Здоров'я я людям бажаю, і в мирі та щасті прожить. Довкола хліби величаві, рясніють плодами сади. Живіть, ставищани, у славі, не знаючи горя й біди. Наш прапор вишневий козачий, Богдана були в нас полки. Ставище у мріях ми бачим, стояло, щоб щастя віки. Ура!